Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що Закарпаття разом із цією Україною готується до опалювального сезону 2022-2023 років під час воєнного стану. Саме його організація стала головною темою розширеного засідання штабу під головуванням міністра розвитку громад та територій Олексія Чернишова. Серед об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зумовий період найвищий відсоток підготовленості у лікарнях Закарпаття 42 відсотки. Трохи. Нижчий показник у закладах дошкільної та загальної середньої освіти 41 та 40% відповідно. Станом на 30 червня з 1141 котельні області до роботи в опалювальний період готовий 463, тобто 40,6%. Більшість із них працюють на природному газі, 313 тринадцять котелень на твердому паливі та ще 49 на електроенергії. Для зимового утримання комунальних автомобільних доріг, вулиць, тротуарів та прибудинкових територій. Відповідальні служби вже підгодували 80 одиниць техніки. Цитую, найближча зима очевидно, буде найважчою з усіх попередніх, тому як зауважує вище керівництво держави, підготовка до неї це питання національної безпеки. Дуже важливо подбати та забезпечити запас річних видів палива, аби тепло було у кожній оселі. Повідомив перший заступник та додав сьогодні. Провели нараду, де обговорили найпроблемніші питання, вирішенню яких треба приділити особливу увагу. Зокрема, на Тячівщині, є місце, де гірська річка після зимового притоку впідмила підмила береги. Змінила русло і відкрила підводний дюкерний перехід газопроводу довжиною 750 метрів. У разі його пошкодження під час збільшення рівня води сотні дворогосподарств господарств та заклади бюджетної сфери можуть залишитись без газопостачання. Розглянули кілька варіантів вирішення проблеми, серед яких і берегою та повернення річки у старе русло і будівництво нового переходу, щоб з'ясувати, який з них найбільш прийнятний з точки зору фінансування та оперативності виконання робіт наступного тижня. Спеціалісти виїдуть на місце, зроблять обстеження і нададуть висновки. Повідомив Мирослав Білецький.